сходи до мети, твій шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги, до Олімпу золотого ті сходи подолай. До зірок тернистий шлях, про те пам'ятай. В нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Yeah. Хай горить вогонь, горить і не згасає полум'я його. Нам сили додає олімпійський дух, завжди перемагає, тут програвших не буває, але краще виграє. До зірок тернистий шлях, про те пам'ятай. Сьогодні визначний день. На планеті Земля. Сьогодні відкриваються Олімпійські ігри, і для Долини теж визначний день. Наші спортсмени представляли наш край на Олімпійських іграх 4 підряд. Це було Пекін, 2008 рік. Олександр Чернецький приймав участь в Олімпійських іграх. У 2012 році представник і випускник нашої школи Василь Рачеба приймав участь з боротьби греко-римської у Лондоні і в Ріо-де-Жанейро. Олександр Чернецький знову ж таки представляв Україну і наш край на Олімпійських іграх. І на цих Олімпійських іграх в Токіо буде представляти Україну і нашу Бойківщину, нашу рідну Долинщину буде представляти Оксана Лівач, «Вільна боротьба». Побажаємо Оксані Лівач успіху. Надіємося, що вона зуміє привезти олімпійську медаль в наш край. Хлопці не зуміли, відборолися, але приймали участь. Це почесно, але олімпійська медаль – це олімпійська медаль. Яка б вона не була, кого тонко олімпійським чемпіоном бути дуже і дуже-дуже важливо і дуже почесно. Колись війни припинялися всі, коли Олімпійські ігри розпочиналися. Надіємося, що припиниться війна в нас на сході України. Всім бажаю успіху, бажаю гарно виступити, світлих і радісних перемог. Ну і приїхати додому, звичайно, з медалями, щоб піднявся олімпійський прапор і наш прапор України, щоб звучав наш гімн на Олімпійських іграх і над планетою Земля. Ви знаєте, сьогодні дуже важливий день в історії України, я думаю, що в цілому світі. Тому що Олімпіада проводиться раз у 4 роки. В зв'язку з тою пандемією Олімпіада 2020 перенеслася на 2021. Я думаю, що всі учасники, які сьогодні поїхали на цю Олімпіаду, сьогодні візьмуть у урочистому відкритті, достойно виступлять на цих Олімпійських іграх. А саме більше ми будемо болівати за нашу землячку, за вихованку нашої спортивної школи. Це Лівач Оксану, яка буде боротися в жіночій боротьбі. Я думаю, що в неї є всі шанси виграти Олімпійські ігри. У нас у школі досить багато є титулованих спортсменів. Є чемпіони світу, чемпіони Європи, учасники Олімпійських ігор. Нам бракує тільки однієї медалі, олімпійської медалі. Якого в нагатунку буде, ми будемо раді за любий гатунок цієї медалі. Ну, як завжди, хотілося б тільки олімпійської медалі, золотої медалі, самої найвищої, з лавровими вінками. Хочу Оксані побажати хорошого жеребу, доброї сильної боротьби. І дай Бог, щоб вона перемогла і приїхала до нас. Ми її будемо зустрічати, як би не склалася її спортивна кар'єра там на Олімпіаді, все одно вона вже є чемпіоном, вона вже є, здобула досить високий результат в зв'язку з тим, що вона взяла участь в цій Олімпіаді. А всім остальним юним спортсменам, які будуть дивитися, які будуть болювати, хотілося б побажати насамперед чистого неба,
доброго здоров'я, міцного. Ну і саме головне – це завзятої праці і досягнення результатів у своєму виді спорту. Нас повірили мільйони, в нас спорти.